Вибач. Дайте матері, бо тут... Ви знаєте, що є закон? Дайте матері. Алло. Виконуйте, а я свою виконую. Це моя дитина, я маю право тримати дитину. Ви що, не бачите? Боже, ви виску виконували такі інструкції чи? Давай приїхати, це мама. І свою маму кажуть їй. Надя, извините. Як бояться тебе? Тебе що? Тебе бачить тебе бояться? Надя, це ж мати маму не пускають до сина, до свого сина. Нормально? А маму до сина не пускають, до свого сина, як є в Києва. Оці двоє не випускають. Ми виконуємо свої обов'язки перед батьківщиною. Як потім поїхати, то нема. Правда? Ні, чуєте? Як поїхати в АТО захищати батьківщину, то нема. Вони не поїдуть. Тому що нема кому бити. Нехай так його їдуть без родів, яких нема. Слухай, хоч одному з каліками без рук, без ног вернулося, воно з руками і ногами. І добре стоїть, сказали. 50 кілограм. Вже стільки сказали, що я не знаю. Відвернути її. Я не представляю, якби це тут когось такого папіка сиділа дитина, тут би вже да, тут би не вистачили. А ви б жовті вигодують? Там присяжний, ось таких немає. Підходьте, хоч тоннами кладіть хоч їжу, ікру, все можна, все можна. А патріотів нічого, а воду передати, воду. А ми ще говоримо про справедливість суд. А ми ще говоримо про справедливість. І водять беркут, як панів. А тут закоси тягають. І закоси, і за руки. Подивіться на цю дитину, подивіться на закоси. Вони виконують свій обов'язок. І так нахабно поводяться. Беркут там, який судді. Що рожі такі нахли, морду хочуть покинути. Дитина була за 300 кілометрів, спала, Богу душу вина. Півтори року за що?